Днями у Лубнах Полтавської обласної молодіжної громадської організації «Твій світ» було представлено проект «Молодіжний вибір», який спрямовано на просвіту молодих виборців та їх активізацію до участі у виборах. Молоді люди пасивно ставляться до участі у виборах, оскільки не довіряють самому інституту виборів, не орієнтуються у великій кількості передвиборчої інформації, не розуміють процесу виборів та не вірять у вартість власного голосу. Окреслив проблему координатор проекту Олександр Чепор. У ході презентації зазначалось, що в рамках проекту підвищуватиметься обізнаність молоді щодо участі у виборчому процесі, ролі кожного голосу через використання неформальної освіти, тренінгів, інтерактивних зустрічей, майстер-класів. Організатори планують підготувати найактивніших молодих людей для проведення просвітницьких тренінгів за принципом «рівний рівному». Провести круглий стіл за участі студентської молоді, конкурс творів есе, а найголовніше – забезпечити молодих людей інформацією про участь у виборчому процесі, яка включатиме виборче законодавство, міжнародні стандарти та документи, що закріплюють права виборців, формування навичок участі у виборчому процесі. Партнерами проекту є Лубенська районна бібліотека імені Володимира Малика та відділ у справах сім'ї і молоді виконавчого комітету Лубенської міської ради. На завершення презентації Олександр Чепур підкреслив, що люди повинні усвідомлювати можливість голосування не серцем, а розумом. Виборцям далі доведеться жити у цій країні. Молоді люди, на жаль, пасивно ставляться до процесу виборів, адже не вірять ні в сам інститут виборів, не в можливість скористатися своїм виборчим правом. Тому ми розпочинаємо власне цей проєкт, який буде спрямований на те, щоб активізувати молодих виборців, зокрема тих молодих людей, які голосують вперше. А ми будемо максимально інформувати молодь про те, що вона повинна прийти на виборчі дільниці і віддати свій голос за того чи іншого кандидата. А ми будемо інформувати і про те, що обов'язково перед тим, як прийти на виборчу дільницю, кожна людина повинна перевірити себе в списку виборців. Ну і також ми будемо слідкувати за тим, щоб права виборців не були порушені під час виборчого процесу. Другою частиною заходу стало активне обговорення з елементами тренінгу на тему «Яка вона сучасна політична молодь?» та «Що б я змінив, якби став президентом?». Учасники творчі підійшли до виконання завдань, створили змістовні колажі та презентували їх одноліткам. Зазначимо, що проект реалізується в рамках програми просування молодіжного активізму в Центральній Україні та за сприяння Національного фонду на підтримку демократії та коаліції молодіжних громадських організацій Черкаської області «Молода Черкащина». Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».